Повернувся додому 42-й окремий мотопіхотний батальйон «Рух опору» після більш як піврічного перебування на фронті. Батальйон сформували понад 6 сотень добровольців Кіровоградщини на початку серпня 2014-го. За плечима військових звільнення та захист Краматорська, бої під Саур-Могилою та Дебальцевим, утримання лінії фронту поблизу Донецька. Перед ротацією батальйон поніс бойову втрату. Загинув Сергій Пухович із Долинського району. Сьогодні батальйон повернувся після виконання бойових завдань, які були визначені командуванням Збройних сил України в зоні операції об'єднаних сил. Батальйон успішно виконав поставлені командуванням завдання. Кілька днів у нас буде карантин, а далі будемо людей відпускати відпустки до рідних, до близьких, тому що у нас відпусток не було. На акцію протесту знову вийшли підприємці європейського ринку у Кропивницькому. Третій рік поспіль триває судова тяганина з власниками землі під базаром ТОВ «21 вік». Кілька десятків людей заявляють, їх ошукали. У 2016-му підприємці викупили магазинчики на ринку, а вже за рік дізналися, нерухомість, як і земля, є власністю 21 віку. Відтак змушені сплачувати оренду. Люди відмовляються. Власники погрожують їх виселити. Нині підприємці закликали депутатський корпус втрутитися в ситуацію. Кажуть, якщо правди не знайдуть, перекриють трасу на Київ. Всі міста викуплені предпринимателями. Оказується, що ОНЛ це все обманним путем оформив право собственності на себе. Працюємо, як звичайно, в звичайному режимі, без договорів. Відкриваємося утром, заходимо. Вони нам періодично відключають світ, ми його включаємо, тому що у нас у всіх счетчики, ми намагаємося платити. Ми платимо всі налоги, ми являємося всі налогоплательщиками сумлінні. Орендну плату з нас просто не беруть. Ми приходимо, питаємося заплатити орендну плату. Ми не якісь там вандали, ми не рейдери, ми йдемо все в судовому порядку. В нас вже є постанови. Наприклад, от я вам покажу, є постанова на виселення. Рішення в нас є, і це вже не перша справа, яку я вам показую. От. Ну, це вже не наше буде діло, а є виконавчі служби, які приймуть рішення і будуть працювати на виселення цих людей. 70 мільйонів гривень кредиту має намір узяти міська рада в Укрексімбанку. Рішення ухвалили депутати на сесії. Гроші позичать під 12% річних на 5 років. Міський голова Андрій Рейкович наголосив, через карантин за перше півріччя бюджет міськради недоотримав 47 мільйонів гривень. Відтак завершити заплановані цього року проекти не можуть. Основне фінансове призначення – це перше підтримка нашого комунального підприємства «Теплоенергетик» до початку опалювального сезону. Далі це фінансова підтримка на придбання відповідно технологічного, медичного обладнання для лікувального корпусу інтенсивної легеневої терапії центральної міської лікарні. Це друге надважливе питання. І третє питання – це лізингова програма «Перший лізинговий платіж» для КП «Електротранс» відповідно до лізингової угоди на придбання тролейбусів за автономним кодом гібридного типу. Екс-очільнику Кіровоградщини Андрію Балоню Вищий антикорупційний суд пом'якшив запобіжний захід, відтак обов'язок не залишати Кропивницький змінив на не відлучатися з Києва та Київської області без дозволу слідчого, прокурора або суду. Водночас Вищий антикорупційний суд продовжив термін досудового розслідування у справі про вимагання хабара в особливо великому розмірі до 5 місяців, тобто до 26 листопада 2020 року. Котів без хатьків визнати частиною екосистеми Кропивницького закликають небайдужі містяни. Автор петиції В'ячеслав Колесніков зареєстрував її на платформі електронної демократії. Як приклад, наводить інші українські європейські міста, які це вже зробили. У такий спосіб, вважають, можуть захистити пухнастики від жорстокого поводження та вбивств. Зокрема, у петиції автор апелює до міської ради, аби та внесла зміни до правил благоустрою, правил утримання будинків і прибудинкових територій, а також
розробила належні доповнення до повноважень тих, хто працює в системі житлово-комунального господарства, якими унеможливила б ненавмисну чи навмисну ізоляцію кутів у підвальних, комірних приміщеннях і на горищах. Останнім часом спостерігається жахлива тенденція до збільшення кількості випадків замурування котів у підвальних приміщеннях житлових будівель. Те, як ми ставимося до слабших, визначає, наскільки гуманними є ми самі. Місто – наш спільний дім, а в домі повинно бути затишно та безпечно всім. Зробимо світ трішечки кращим. Чи готові жителі Кропивницького до такого офіційного екосусідства, запитаємо у них. Ну, вони, як і жива істота, мають право на життя і вільне пересування, я вважаю. А те, що їх, там, наприклад, занадто біля якихось будинків, ну, це має регулюватись, я думаю, але гуманним шляхом. Ну, я думаю, варто, тільки так само, як і собак, треба слідкувати за ними, і все буде добре. У мене там положительне відношення, у мене у батьків 5 штук, і всі приходящі. Поэтому, ну, не знаю, я за гуманное отношение к животным. Мне кажется, я с этим не согласна, потому что как бы животные должны находиться на определенной территории, вот, чтобы они не мешали ни людям, люди не мешали им. Вот, есть специальные как бы учреждения, там, где их держат. А це найбільше розносчики хвороб всяких. Так що потрібно, я считаю, все треба мати в порядку. Я за те. Вони теж живі, і вони не винуваті, що вони народились бездомними. Коти – це складова частина нашого міста, котів люблять, вони дають позитивні емоції. Ну і плюс досвід інших країн, я знаю, в Стамбулі коти, як і собака, гуляють де хочуть, відпочивають де хочуть. Тому я за котів, підтримуємо котиків. Перший міський рок-фестиваль і традиційна хода вишиванок відбудуться у День Незалежності України в Кропивницькому. Офіційні заходи розпочнуться ще 23 серпня, в День Державного Прапора. О 9.00 біля пам'ятника Шевченкові відбудеться урочисте підняття стяга. А 24 серпня з самого ранку в обласному центрі стартує автопробіг від гаюдесантників до площі біля міськради, де о 10 заплановані урочистості за участі керівництва міста. Очільники вручать нагороди і відзнаки тим, хто зробив вагомий внесок у розвиток Кропивницького. Також на площі біля міськради облаштують фотозону в національних кольорах. На цій же локації проходитиме акція «Прапор у кожну родину». Хода у вишиванках розпочнеться о 17.00 від пам'ятника Янголу-охоронцю до площі Героїв Майдану. О 18.00 на Козачому острові стартує фестиваль «Рок на Інгулі». Участь у ньому братимуть місцеві гурти. Вхід безкоштовний. Відвідувачів зустрічатимуть волонтери, які мірятимуть температуру. Тим, у кого вона в нормі, роздаватимуть відповідні браслети. Жителів міста просять дотримуватися карантинних правил. Зрозуміло, що у цьому році всі заходи проводяться в режимі карантину з дотриманням всіх протиепідемічних норм та санітарних вимог. Тому з собою обов'язково потрібно брати маску і дотримуватися дистанції 1,5 метра між учасниками. Вони творять історію своєї країни. Вони закохані у свою справу професіонали. Напередодні Дня Незалежності наша редакція знайомить вас із кропивничанами, якими може пишатися уся Україна. Моя країна професійна та незалежна. Знайомтесь, поліцейський кінолог Артем Матвєєв і його підопічний Джой. Вони разом уже 8 років розшукують злочинців, знаходять зброю та вибухівку. Щодня прокидаються о 6 ранку, а результат їх дружби – це наша із вами безпека. Що треба, аби виховати службового собаку? Для того, щоб виховати службову собаку, треба мати знання, навички та вміти застосовувати їх на практиці. Також потрібно дуже багато часу та з душою приділяти вихованню службових собак. Треба постійно змінювати навантаження, постійно змінювати роботу, додавати щось цікаве та просто підходити з душею до своєї роботи. І зараз я вам покажу одну з навичок – це пошук вибухівки. Джой, пішли. Ми маємо ряд сумок – це імітація ручної кладі. Сидіть. Я запускаю собаку на пошук. Вперед ще. Собака обнюхає кожну сумку і вказує своєю поведінкою на необхідну. Я заохочую його апортувальним предметом. І зараз ми подивимось, що тут. Наприклад, тут в нас револьвер та порох.
Після чого ми переходимо до пошуку в автотранспорті. Джой, рядом. Перетащи. Собака обнюхує носом кожну шпарину. Іщи. Іщи. Своєю поведінкою вказує на арку, я знову його заохочую. Хорошо, іди гуляй. От, тут у нас в спеціальному тубусі патрони 12-го калібру. Приблизно так ми тренуємось кожного дня, постійно підвищуючи свої професійні навички. Задля безпеки громадян і для того, щоб в нашій державі було мирне небо над головою. Джойч, іди-ка. Що скажеш? Да? Іди гуляй. Що для вас означає бути українцем? Ми запитали кропивничан. Їх відповіді дивіться. Перш за все, мати гідність. Ну, мабуть, любити свою країну. Це насамперед. Відноситись до неї як до своєї, до рідної країни. Як і для всіх нормальних людей, я горжусь тим, що я українець. Любіть свою страну, люблю людей, які в ній живуть. От. Мені ще хотілося б, не знаю, любити не тільки людей, і ще там любити правительство, роботодателі і все остальне. Україну люблю, я вам чесно хочу сказати. Наприклад, я за свою життя, от, мені почти 70 років, ну, де не їздила, мене чоловік воєнний, ну, Україну я не поміняю ні на що. Чесно, я горд, що я українець, тому що ну, у нас дуже сильний народ, і все время він готов відстоювати свої права. В першу чергу, це уважати друг друга. Не кидаться на другого человека, если он не говорит на украинском языке. Потому что быть украинцем – это не значит соблюдать полностью все традиции, говорить чисто на украинском или носить вышиванки. Это гражданство? Это страна, в которой ты родился, которая тебе должна, так сказать, построить будущее, а ты ей потом должен это возложить каким-то образом. Я служу в Збройних силах України. Для мене це багато що означає. Захищати батьківщину і робити на благо, щоб був щасливий народ і всі ми. Це любити свій край, свою країну і тих людей, які тебе оточують. Перш за все, напевно, те, що ти родився в своїй країні і, ну, я не знаю, я сама з села і що зараз відбувається, проходить через мою сім'ю. Навіть не вийде інтерв'ю, я не там. Для мене українці – це все. За даними синоптиків, у середу 19 серпня переважатиме погода з невеликою хмарністю без опадів. Вітер змінних напрямків зі швидкістю 1-6 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 28 до 33 градусів тепла, вночі 13-18 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 31 до 33 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 14 до 16 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.